Перші травневі демонстрації тривають у світі. Традиційно у Міжнародний день праці люди вимагають достойних умов роботи, збільшення зарплат і підвищення пенсій. На мітинги вийшли профспілки у країнах Європи. Одна із найвелелюдніших акцій у Мадриді. Тисячі активістів із транспарантами закликали владу до боротьби з інфляцією та відновлення економіки, яка досі оговтується від пандемії коронавірусу. Просили також збільшити виплати відповідно до зростання цін на продукти і пальне. У квітні іспанська Валенсія першою у світі почала тестувати 4-денний робочий тиждень. Експеримент триватиме до 7 травня. Завдяки цій ініціативі хочуть перевірити, як скорочення робочих годин вплине на здоров'я та добробут працівників, а також довкілля і економіку. У Франції першотравневі мітинги переросли у сутички з поліцією. Профспілки використали нагоду, аби продовжити протести проти пенсійної реформи Еммануеля Макрона. Лише на вулиці столиці вийшли більш як 400 тисяч людей. Спершу хода була мирною, втім згодом і в Парижі, і в Нанті радикали почали підпалювати все, що траплялося під руки. Трощили вікна, кидали у правоохоронців каміння і димові шашки. Поліція відповідала сльозогінним газом. Замах на генерального прокурора Болгарії Івана Гешева. Його машину намагалися підірвати. Інцидент стався по дорозі до столиці Софії поблизу села Ковачевці. Вибухівка здетонувала перед однією із машин на повороті, де слід було зменшити швидкість. На місці вибуху тепер вирва завглибшки до пів метра. За попередніми висновками, бомба вагою 3 кілограми була начинена тротилом та осколками. Про постраждалих не повідомляють. Автотрасу перекрили, зараз там працюють правоохоронці. МВС країни створило спеціальний штаб для розслідування інциденту, а прем'єр скликав екстрену нараду. Генпрокурор Болгарії мав їхати з візитом до Туреччини, але в останній момент змінив маршрут і спершу вирушив на зустріч із молодшими прокурорами. Слідчі з'ясовують, чи був витік інформації про зміну його планів. Заступник генпрокурора переконаний, за його керівником стежили і планували вбити. Бомба містила не лише 3 кілограми тротилу, як з'ясували фахівці, а також осколки. Вони розлетілися і посікли дерева по обидва боки дороги. Бомба явно призначалася для вбивства. Вона не лише мала залякати. То не були феєрверки, то був надзвичайно потужний вибух. Металеві частинки, які ми знайшли, були розміром із ніготь. В аеропорту Кишинева затримали заступницю голови проросійської партії ШОР Марину Таубер. Вона планувала полетіти до Тель-Авіва через Стамбул. Таубер підозрюють у підробці фінансових звітів партії та причетності до схеми її незаконного фінансування кримінальною групою. Політикині обрали запобіжний захід, тимчасове звільнення під судовим контролем, однак вона вже кілька разів його порушувала. Через це минулого тижня прокуратура просила суд узяти жінку під попередній арешт. Марина Таубер попросила відкласти судове засідання, буцімто, щоб поїхати до Ізраїлю на лікування. Однак прокурори побоювалися, що політикиня втече від слідства, тому її затримали на литовищі. Жінка своєї провини не визнає. Нагадаю, лідер партії ШОР Ілан ШОР – проросійський політик та олігарх. У квітні його засудили до 15 років за шахрайство, відмивання коштів і крадіжку грошей із 3 банків Молдови. У 2019 році ШОР утік до Ізраїлю і звідти фінансує антиурядові прокремлівські протести в Молдові. Військова майстерність і стійкість на полі бою гартується під час тренувань із додатковими стресовими навантаженнями.
Як українські бійці долають психологічну смугу перешкод, показало командування Об'єднаних Збройних Сил України. У мене, наприклад, як і у вас, у кожного з нас є єдине бажання – перемогти ворога. Але для того, щоб його перемогти на полі бою, треба бути добре навченим. Це треба завжди, як і під час бою, як і до бою, так і після бою. Все приближено до максимальних реальних бойових дій, бо як я сам являюсь учасником бойових дій, все чудово, все. Всі ці перешкоди, мости, колюча проволока, брід, все воно є в реальному бою. А що було найважче? Все найтяжко, все. В один день буває дощ, дуже холодно, пісок. Грязь, колюча проволока, все, воно все є тяжке. Але ми до того тренуємося. Обов'язково такі треба навчання для злагодження своєї групи і те саме більше для себе. Перший серійний крилатий розвідник у Харкові розробили безпілотник, непомітний для ворога. Завдяки своїм якостям він зможе проводити ефективну розвідку на передовій. Місцеві інженери працювали протягом року. Зараз безпілотник, який отримав назву «Сірко» на честь славнозвісного козака, проходить останні випробування. Їх бачила наша Оксана Нечипаренко. Кілька хвилин підготовки, і безпілотник вистрілюють у небо за допомогою гумової катапульти. Розробники кажуть, це перший серійний український розвідувальний дрон. Над його створенням працювали рік. По характеристикам він перевищив і краще, ніж Mavic 3, Mavic Pro і аналоги цих. І безумовно, для Збройних сил України ця техніка, цей дрон, він просто необхідний. Кількість, щисляється десятками тисяч. Своє творіння харківські інженери назвали на честь отамана Сірка. Кажуть, славнозвісний козак відомий тим, що не програв жодної битви. Ми вважаємо, що Україна загалом, і в тому числі з допомогою нашого літачка, так само, як і атаман Сірко, не програє жодної битви. Цей літачок має литий корпус. Розмах його крил – 93 сантиметри, а вага – трохи більше кілограма. Саме головне – це крило, однак мозги, все, що керує польотом, знаходиться тут. Тут отсек корисного навантаження, тобто відеообладнання, шифратори та всякі вищі. Сірко може швидко ховатися серед хмар. Бути непомітним для ворога, окрім розміру, допомагає режим польоту без радіозв'язку. Дрон повністю автоматизований і може прямувати згаданим маршрутом без оператора. Штатна висота роботи – це 700-800 метрів для розвідки і 300 метрів для дорозвідки, тобто більш чинно розгляд цих, скажімо так, інформації, яку потрібно взяти на землі. Крилатий розвідник здатен долати відстань у 25 кілометрів та перебувати у небі півтори години. Усе, що бачить, передає оператору в онлайн-режимі. А ще він стійкий до засобів радіоелектронної боротьби. Наша РЕП працювала. Зараз випробування проходимо РЕП нашого супротивника, орків. Я думаю, що все буде добре. І після цього вже буде заключений контракт. Один такий розвідник коштує $3000. На підприємстві кажуть, готові виробляти близько 1000 бортів на місяць. Навчитися ним керувати можна за 3 тижні. Коли настав час тікати, то це робиться достатньо просто. Складаються антени. Цюк. Куди побіг, якесь місце, де безпечно. За словами розробників, Сірка вже готові закупити у Міністерстві оборони. Також є замовлення від волонтерів.
Оксана Нечепуренко, Антон Авіжас, Харків, 5 канал.